Із 1 червня вартість проїзду із Новомосковська до Дніпра подорожчає. Замість 22 гривень він коштуватиме 24. Пов'язано це із забороною перевозити повні салони. Оголошення про зміни вже розмістили у маршрутках. Ця ціна, яку підняли там на 1, на 2, на 3 гривні за проїзд по цьому маршруту, вона є обґрунтованою і законною. Підвищення відбулось не суттєве, але ця гривня, ці 2 гривні, вони допоможуть перевізнику пережити суворі карантинні часи.